Ще 2020 рік не розпочався, а педагоги Дніпропетровщини вже змагаються за звання першого вчителя країни. Такий конкурс серед освітян проводять кожні 4 роки. Цьогоріч у відбірковому турі 4 номінації – образотворче мистецтво, хімія, історія та початкова школа. Перший міський етап розпочався 14 листопада. 10 вчителів малювання представляли свої та учнівські роботи, проводили практикуми і майстер-класи, проходили тестування з педагогіки та предмету. Фінальним випробуванням стала презентація освітнього проєкту. Тепер позмагатися на обласному етапі зможуть 5 обраних учителів. Схожі завдання чекають на учасників інших номінацій. Виборювати першість у місті вони будуть до кінця листопада. Мені пощастило, я вже 6-й раз організовую таке змагання. Це було вперше в 99-му році. В школі 29 років працюю. Із живописних технік мені подобається акварель, гуаш, а з таких декоративно-прикладного мистецтва я полюбляю паперопластику. Вона зрозуміла і дітям, і не така дорога.